Працівники поліції області викрили роботу закладів, які надавали послуги у сфері грального бізнесу в Мукачеві та Виноградові. Гральну техніку, якою були облаштовані приміщення, вилучили та направлять на експертизу. У справі триває слідство, повідомляє Національна поліція. За оперативною інформацією правоохоронців, у вказаних приміщеннях зловмисники облаштували незаконний гральний бізнес. У ході слідчих дій поліцейські виявили два спеціалізовані столи та пристрої з гральними полями. Використання такого нетипового для закладів грального бізнесу технічного оснащення свідчить про пошуки зловмисниками нових способів, лівих заробітків та способи маскування своєї незаконної діяльності. Правоохоронці застали у залах адміністраторів, обслуговуючий персонал, а також відвідувачів, серед яких були й безпосередні гравці. Окрім цього, адміністраторам закладу вручено повістки. Гральну техніку, а також грошові кошти та документацію, яка свідчить про діяльність ігротех, слідчі вилучили та скеровують експертам для дослідження. Слідство у справі розпочаті за частиною 1 статті 203 Кримінального кодексу України «Зайняття гральним бізнесом» триває. Поліцейські проводять оперативно-розшукові заходи для встановлення усіх осіб, причетних до організації та функціонування ігротек. Адже в той час, коли в Україні триває війна і сотні тисяч українців стоять на захисті свого народу та держави, кожен, хто зважився на будь-яку злочинну діяльність, не залишиться непокараним.